І до новин спорту. Слов'янські дзюдоїсти та дзюдоїстки відзначилися знову. На турнірі в Горлівці на честь Віктора Ярмоченка вони стали чемпіонами. Настя Боленцева першою стала, Катя Сироватська першою стала, мальчики добре виступили, Кислюк Рома першим став. Вот. І також зараз кадетська збірна наша готується на чемпіонат України в Дніпропетровську, там, де буде відбір на чемпіонат світу в Майамі. На третьому дитячому фестивалі дзюдо у Києві серед юнаків у своїх вікових категоріях Герман Юдін та Володимир Богданов посіли треті місця. Хоча конкуренція була чималою, за першість боролися спортсмени з України, Росії та Білорусі. Дітей з'їхалось дуже багато, боролись до 10 годин вечора на 4 коврах. Тобто це достатньо серйозне іспитання для всіх спортсменів, для наших юних. І добре, що вони витримали, ну, завоювали достойні місця. Боротися було складно, кажуть спортсмени. Суперники були сильними. Були і перемоги, були і поразки. Для мене це було необычно. Я сам не ожидав, що зайду третє місце. Було дуже тяжело. Ну, було складно, да. Я вот 4 зустрічі виграв і одну проіграв. Михайло Гончаров займається в школі дзюдо лише півтори роки, тому отримане п'яте місце вважає своїм досягненням. Я мечтаю досягти успіху в соревновании вище, ніж це. Побед і, звісно, пораження, куди без них.